Європейський музичний форум зібрав у Дніпрі 500 симпатиків класичної музики. Серед гостей чимало постійних шанувальників. З-поміж них і викладачі та студенти Дніпровської академії музики, де і проходить форум. Часто посещаємо, звісно, такі мероприятия. Дуже любимо Юту Марію, яка вже який рік приїжджає, і ми маємо з нею спілкування, майстер-клас. Наші студенти з нею теж спілкуються і по репертуару, і отримують знання. Я можу сказати, що насправді дуже цікаво мати опыт навіть спілкуватися з чоловіком такого рівня, з музикантом такого рівня. Дуже цікаво брати для себе щось нове, посещати такі майстер-класи, і особливо мати спілкування. Вот. И, конечно, мои ожидания только самые светлые, самые лучшие, потому что это очень интересно. И для студентов, и для преподавателей, мне кажется, то же самое. Класична музика звучатиме у Дніпрі протягом 3 днів. У програмі форуму 3 концерти. Перші 2 присвячені французькій музиці та поезії. Я маю величезну честь виконати 2 арії. Ці арії мають походження від не надто відомих творів – опер. Вони виконуються дуже рідко, тому для мене це честь. Закриватиме музичний фестиваль «Духовий оркестр». Разом з ним гратиме і трубач з Аргентини Даніель Креспо. В Україні він вперше. Каже, вже відчув різницю у стилі музики. У Буенос-Айресі дуже типово танго і народна музика. Звичайно ж, стиль в музиці відрізняється від того, що я буду представляти тут. Адже тут більш класична музика. Дніпро приймає музичний форум вже втретє. Ректор Академії музики каже, цьогоріч вражатимуть творами, які не часто лунають на концертах. Кожне произведення починає з першого. Це буде звучати домажорна симфонія Бізе. Произведение, которое крайне редко исполняется, замечательнейшее по своему мелодизму, по своей красоте. Назвать неродзинкою балеро Равеля нельзя. Це також замечательне произведення. Концерти Європейського музичного форуму триватимуть до 26 лютого. Початок о 18:00 в концерт-холі Дніпропетровської академії музики. Вхід вільний. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».